Я б хотів все-таки внести ясність в те, що багато все ще живуть в патерналістських мечтах і в прошлой житті. Я би хотів внести ясність в те, що багато хто ще живе в патерналістських мріях і минулому житті. Всі нові закони ніде не вживають слово «мешканець», «відповідальний квартирозйомщик», «місто», «ще там хтось». Ні, там написано «співвласники». Приватизувавши свою квартиру, людина стає співвласником цього будинку. І найбільш погане, страшне, про що я вже втомився говорити, шановні, якщо ви отримали право власності, ви отримали обов'язок її утримувати. Ще в 2004 році Конституційний суд України ухвалив рішення про те, що всі допоміжні приміщення, чи то підвал, чи то сходові клітки, чи то дах, є спільною власністю. За словами заступника департаменту житлово-комунального господарства, кожен будинок має своїх власників. Вже увійшло в історію слово «будинки комунальної власності». Люди, подумайте, цих будинків не існує. З того моменту, коли була приватизована хоча б одна квартира, цей будинок стає спільною приватною власністю. Тільки все залежить від частки міста і частки мешканців. Департамент має два варіанти вирішення проблеми з капітальним ремонтом в багатоповерхівках, але за умови участі мешканців. Город буде участвувати в софінансуванні. На сьогоднішній день це ярко показано СМД. В цьому році місто буде брати участь у співфінансуванні. На сьогоднішній день це добре показано в ОСББ. В нинішньому році 94 об'єкти йдуть на співфінансування. І повірте, і розуміння є і з боку мера, і депутатського корпусу на події. Що тим людям, які йдуть на співфінансування, які підготували проекти, зробили експертизу, витратили кошти, принесли кошториси, є розуміння закрити це питання повністю. Ми в програмі реформування на найближчі роки прописали, що якщо навіть будинку не створено ОСББ, але там є ініціативна група, є уповноважена особа від співвласників, ми розглянемо такі варіанти. Мешканці збирають 10%, місто дає 90. Ми розглянемо такі варіанти. Жильці збирають 10%, город дає 90. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.